Дізнатися долю репресованого родича або навіть цілих населених пунктів, дослідити встановлення та розпад тоталітарних режимів можна буде в архіві національної пам'яті. Тут за 2 роки планують зібрати 4 мільйони документів таємної поліції, судів та спецслужб СРСР. Створення архівів подібних – це не український ноу-хау, це європейська практика. Створюючи такий архів, Україна обирає європейський шлях розвитку. Тому що у нас вже відкриті документи КГБ, НКВС з 2015 року. Відкритий доступ до архівних документів розвінчує міфи про радянське минуле та стане потужною зброєю в інформаційній війні з Росією. Це спростить доступ до правди, спростить доступ до історії України, до історії Радянського Союзу справжньої. Не брендованої, як роблять історію Радянського Союзу, там нав'язуючи їй бренд смачного морозива, смачної ковбаси, там казкового райського життя, високих пенсій. Насправді історія Радянського Союзу – це репресії, це тоталітаризм, це знищення людей, цілих сімей. У 2019 році під архів національної пам'яті держава виділила приміщення в 11 тисяч квадратних метрів. Після реконструкції площа збільшиться майже вдвічі. В архіві діятиме найсучасніша лабораторія з оцифрування історичних документів. Власне, приклад того, що в архіві національної пам'яті ми плануємо і заклали в проект використання найсучаснішого архівного обладнання. Ось, наприклад, це мобільні стелажі. Як бачите, тобто вони можуть змінювати форму, що є дуже зручним. Архів буде відкритий для всіх охочих. Сюди зможуть завітати історики, журналісти, митці та любителі історії свого народу. Можна сказати, що одна з цілей архіву національної пам'яті – це зруйнувати той міф про архіви, який чомусь пережився в нашому суспільстві. Має постати архів чи не найкращий у Європі. Він має зібрати в собі риси таких цікавих установ, як, по-перше, власний архів, друге – це бібліотека, третє – це хаб, де люди можуть, власне, працювати, проводити конференції, робити свої історичні чи якісь інші наукові дослідження, і це місце спілкування. За 2 роки за сталого фінансування на Троєщині зафункціонує найсучасніший архів Європи. Тут, окрім архівосховища, опенспейс, проводитимуть наукові лекції прямо на даху будівлі. На реконструкцію архіву треба майже 680 мільйонів гривень бюджетних коштів. Через світову пандемію Верховна Рада вилучила з архіву кошти, що були закладені в бюджет на 2020 рік. Фінансування на 2021 також під питанням. В проєкті державного бюджету ми не побачили цих грошей. Ми взагалі не побачили грошей на реконструкцію архіву. Це нас дуже сильно встривожило. Тому що ми дуже хочемо, щоб інституція розвивалася. Як вона почала активно свій шлях, так само вона має активно будуватися. Поки реконструкція на паузі, архів продовжує працювати. Нещодавно команда створила консультаційний центр з пошуку інформації про репресованих. Зараз інформація про репресованих, вона знаходиться в різноманітних галузевих архівах, як центральних, так і обласних. А поки немає єдиної точки входу через наш майбутній архів, людина може загубитися в методах пошуку і де шукати от, власне, інформацію про цю людину. Ми, власне, з радістю надаємо, вже більше тисячі людей звернулося. Найбільше запитів про долю репресованих родичів саме з Полтави, кажуть співробітники архіву. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Пона, телеканал «Центральний».